Проведення всеукраїнського велозабігу «Шануємо пам'ять захисників України» – один із елементів плану відзначення 30-річчя Незалежності України. Перший такий захід провели у 2016 році. Іван Балашов, начальник відділу Закарпатській області Міністерства у справах ветеранів, є координатором забігу. Чоловік розповідає, що маршрут «Ужгород-Київ» проїде разом із побратимом. Щодня на велосипедах долатимуть близько 200 кілометрів. Це ми їдемо спочатку до кінця. На містах, в областях і в містах до нас будуть приєднуватись ветерани спорту, ветерани війни, діти. Тобто це, що стосується саме спортивної такої складової. Етапи у нас будуть слідуючі. Перший етап у нас буде Ужгород-3, це найважчий етап. По-перше, він 198 кілометрів за довжиною, а по-друге, треба буде їхати через Карпати. Другий етап буде трошки полегше, ми спеціально так спланували, там 72 кілометри з Істрія до Львова, тому що у Львові буде дуже багато різних заходів. Дорогою зустрічатимуться з ветеранами АТО із різних куточків України. Таким чином закарпатці підтримують ветеранів та донесуть важливість їх вкладу у незалежність України. Обласні адміністрації переконують, такі заходи напрочуд важливі для кожної громади. Майже кожна територіальна громада має мешканців або вихідців, тобто військовослужбовців, ветеранів, які безпосередньо проживають або народилися, мають відношення до тієї чи іншої територіальної громади. Ми не просто покладаємо квіти до пам'ятників, ми не просто вшановуємо своєю присутністю на меморіалах, а ми ще об'єднуємо це з активним способом життя. Ну а власне відзначати річницю Незалежності України розпочали ветерани ще в лютому. Саме тоді захисники здійснили сходження на гору Петрос.